У новий рік зі зниженням захворюваності. На 15% менше закарпатців звернулися до закладів охорони здоров'я через ГРВІ порівняно із минулим тижнем. Нині захворюваність нижче епідемічного порогу на 45%. Ситуація, кажуть у санепідстанції, покращується в усіх районах Закарпаття. Спеціалісти пов'язують це із теплим груднем і не припускають різкого збільшення кількості хворих на новорічно-різдвяні свята. Порівняно із аналогічним періодом минулого року, епідситуація стабільна. Останній тиждень до закладів охорони здоров'я області звернулося 2700 осіб. 168 госпіталізованих, що, в принципі, є традиційним для даного сезону. Звичайно, хворіють самі маленькі. 68% захворілих – це є дітки традиційно, і це є дітки до року, і рік 4 роки.